Ви пам'ятаєте, 731 день тому ми ще мали можливість знати правду. Юля! Юля! Дякуючи тим каналам телебачення, які демонстрували в прямому ефірі все це судилище, мільйони людей побачили, що відбувається. Цей абсурд, ці замовні справи розвалилися вже сьогодні. Мільйони людей знали та розуміли, що відбувається, але влада людей вже не чула. Це з вашої матері, бабушки і дідушки! І був неправедний суд, і був замовний вирок, і було розпочато відлік днів. Сьогодні їх 731 за те, що має нахабство бути непокірною. Так у долю лідера опозиції та політичну історію України увійшло місто Харків. Харків – то не Качанівська колонія, не знущання наглядачів, не байдужість тюремних лікарів, не провладна пропаганда і не готовність місцевих чиновників виконувати будь-який наказ зверху. Харків – то люди, що з першого дня встали поруч із нею. Нехай за стінами, ґратами, кордонами міліції, але поруч. Поруч у свята, коли гірко бути на самоті. Поруч у дні чергового суду, несправедливого, без права на захист, права на закон, права на право. Поруч, не дивлячись на те, що їх б'ють, принижують та залякують. Харків – це привіт з далекого Риму, де на центральній площі повісили її портрет, як символ солідарності з її боротьбою. Харків – то візити до її палати, міжнародних делегацій та соратників. Соратників тут теж б'ють, принижують та залякують. Але це не Харків, це сьогоденна Україна. Це дуже довго та дуже важко. 731 день у тюрмі.
Ще важче кожен з цих 731 лишатися борцем, лідером та символом боротьби, перемоги та свободи. Не зламатися, не втратити віру, не втратити надію. Для цього потрібна велика сила та велика любов. Її створюють ті, хто там, унизу, під вікном, по той бік град та міліцейських кордонів, кожного дня говорить їй: «Юлю, ми з тобою». Вони вірять, що у нашій країні все буде добре. Я хочу сказати, що поки ви поряд, і поки я відчуваю ваше плече поряд, ваше тепло, бачу ваші очі, чую слова підтримки, я хочу сказати, що мені нічого не страшно. І ви не бійтесь нічого. У нас все в країні буде добре.